Справжнє спортивне свято відбулося у селі Лози 6 травня. Приводом для цього стало відкриття шкільного стадіону. До участі в урочистому заході долучилися голова громади, депутати обласної ради та народний депутат України Валерій Лунченко. Даний проект мав бути реалізований ще рік тому. Кошти були передбачені ще з субвенції 2021 року. Але, на превеликий жаль, війна внесла свої корективи. Дякуючи нашим захисникам, дякуючи людям, які доклали зусилля, цей проект сьогодні став можливим для відкриття. Кошти були передбачені із державного бюджету в сумі 1 000 000 гривень і близько 400 тисяч гривень було профінансовано в співфінансуванні з місцевого бюджету. Стадіон у селі Лоза – давня мрія місцевих. Адже тепер учні школи матимуть змогу погратися на різних майданчиках. Цікаво і з користю провести своє дозвілля. Це був давньою, скажімо, мрією селі Лози, тому що тут є відсутній стандартний спортивна зала. Так? І тому ясна річ, що скажімо, якусь альтернативу ми шукали, і саме такий спортмайданчик. Міні-футбольне поле, це було, скажімо, десь більш доступніше. І практично, дійсно, завдяки Валерію Лунченку, який, по суті, з своїх соцеконом-коштів, як депутатських, так, дійсно, в цьому питанні не відмовив нам від цієї пріоритетності, яку давно була вже омріяною. Розвиток фізкультури та спорту в районі через будівництво спортивних майданчиків. Наразі питання пріоритетне, каже депутат. Біля 20 об'єктів ми планували за цю каденцію зробити. Звісно, річ, що вдалося на цей час поки зробити, це, мабуть, 6-й об'єкт. Це різної категорії, так? І тому будемо сподіватися, що дійсно війна закінчиться і настане мир, і ми всі свої плани дозавершимо. Проект прекрасний і радію з того, що саме тут все є, що саме тут, на Іршавщині. І надіюся, що це буде не завершення, тільки от такий хороший шлях спортивного розвитку нашої громади. Дітлахи вже змогли пограти в ігри на майданчику, поспілкуватися з гостями заходу, а також подарувати присутнім подарунки від себе у вигляді танцювальних номерів на патріотичну тематику. Ми бачимо, що сьогодні дійсно це таке невеличке свято для громади, і я вірю в те, що таких свят найближчим часом після нашої спільної перемоги буде більше і більше. Найголовніше, і дорослі, і діти кажуть, такі заходи і відкриття таких об'єктів підтримують патріотичний дух людей і віру у світле майбутнє України. Я дуже задоволена, що у нас в школі з'явився такий чудовий спортивний майданчик. І що зараз ми маємо змогу грати в футбол на ньому. І я дуже дякую всім, хто долучався до цього спортивного об'єкту. Щиро хочу подякувати від імені батьків за дуже чудовий створений майданчик для наших діточок. Хочу надалі, щоб відбудовувалася наша країна, незважаючи ні на що. Миру нам, здоров'я, наснаги. І ще раз дуже гарно вам дякую. Всім, хто причетний до цього.